дізнатися, скільки грошей з місцевого бюджету пішло. Реконструкцію асфальту, дороги, дитячої площадки або ще чого. Smart City Hub підтримують ініціативи, які роблять наше місто кращим, більш інноваційним. Smart. Мар'яна, це вирізаємо. В Запоріжжі вже сідає сонечко, а активні люди, запоріжці, йдуть у клуб активних громадян. Заняття клубу проходять в обласній універсальній науковій бібліотеці. У спільнохабі абсолютно безкоштовно для усіх громадян, які хочуть його відвідати. Це приміщення бібліотеки, треба вести себе за правила. Це не шуміти, бо наругають. Не знаю, як російською сказати. Віця, тут і засновниця сидить. Такий простір для спільного навчання, для розвитку, для того, щоб втілювалися реальні зміни в місті. У нас є чудова місія, яка нам дуже подобається – сприяти якісним змінам у взаємодії зі спільнотами та їх розвитком. Клуб активних громадян – це ідея наших партнерів, щоб громадяни більше дізнавалися про інструментарій впливу на владу, на приймання рішень, на демократичну участь. Будь-хто, зокрема спільнохаб, працює на безкоштовній основі. Внизу треба тільки отримати за 25 гривень на рік точок бібліотеки. І, будь ласка, приходьте, ми на всіх чекаємо. І мені страшенно хочеться одягти окуляри, тому що тут неймовірне сонечко, тому пробачте мене, будь ласка. Ух. Сьогодні я тут, на ВДНХ, в одному із найгарніших міст Києва, для того, щоб познайомити вас з проєктом, який називається Київ Smart City Hub. Для того, щоб об'єднувати небайдужих громадян, ініціативи, проєкти, громадські організації, для того, щоб зробити місто кращим. Це не коворкінг, тому люди не можуть пройти сюди просто так і випити тут смачнющу каву, послухати їх музику і попрацювати. Але якщо у вас є цікаві проекти і ви розумієте, що вони можуть зробити Київ кращим, ви можете зв'язатися з командою, яка працює в Київ Smart City Hub, будете отримати ресурси, комунікаційну або організаційну підтримку для того, щоб провести ваш проект. Зустріть нам самоліт. Все деньги на строительство этого хаба мы собрали на краудфандинговой платформе. На протяжении уже более 2 лет вместе с Академией кодирования мы обучаем детей в хабе языку программирования Scratch. И вот каждую субботу у нас хаб наполнен детьми. Это абсолютно такой бесплатный проект для всех желающих. Проводим акселерационные программы, и некоторые проекты победители имеют возможность получить вот имплементацию в городе. Там, например, маячки для слабовидящих людей, хрещатики в подземном переходе устанавливались. Также вот из акселератора поликлиника без черг. Идея, которая, да, может улучшить город и будет способствовать этому, то, конечно же, этот проект, скорее всего, да, может получить свою реализацию. Что это такое? Вот, вот я хотела показать, что вот эта стена, все те люди, которые внесли свой вклад в развитие этого места. Их так много! Я реєструвалася на події, яка називається «Тут будівництво Центру захисту тварин». Зараз буду вам показувати і розказувати. Это предприятие скорее центр защиты животных. Основная программа, которая существует, это стерилизация и адопция. Я тут знайшла книжечку, з якою здаєшся дуже розумною. Це концепція Київ Smart City. Виявляється, топ-5 Smart City в світі – це Сінгапур, Барселона, Лондон, Нью-Йорк і знаєте, який п'ятий? Ніца? Ніца? Стаття 10. Відповідно до частини 2 статті 6 закону. Цільних наборів. Це бюджет, витрати
Видали ось такі от посібнички, в яких розповідається про різний інструментарій для громадян. Мало часу, тому експрес-курс по введенню в законодавство України. В Україні є Конституція і стаття 34, яка регламентує не лише свободу слова для громадян України, а й право на вільний збір, збереження та використання будь-якої інформації, яка не заборонена законом. Ну, тобто, державна таємниця, службова інформація та конфіденційна. У мене двійка була по праву. Ви можете написати запит до будь-якого органу місцевої влади та отримати ту інформацію, яка вас цікавить. Наприклад, у вашому районі або у вашому дворі проводять реконструкцію. І ви хочете дізнатись, скільки грошей з місцевого бюджету на це пішло. Ви можете написати просто мейлом. Відповідно до правил, оформивши цей запит. І отримати відповідь протягом 5 робочих днів. Це світло відбивати, щоб тебе вночі було видно і ніхто тебе не задавив на дорозі. Якщо я на велику буду їхати, да? Єстественно, і не тільки. Такі клуби активних громадян проходять і в інших містах України. Думаю, якщо ви хочете, спробуйте знайти такий клуб в своєму місті. А якщо ні, то пам'ятайте, що в інтернеті дуже багато різної інформації. Про те, як використовувати свої права, знайомтеся зі своїми правами. Знайомтеся із законами України для того, щоб знати, що все ж таки коїться. Пока! Ми з тобою ще побачимось. Па-па!